9 ранку, за кілька хвилин в Ужгород прибуде київський потяг. На пероні вже людно, однак вирізняється одна компанія з квітами та позитивними емоціями. Чекають чемпіона, призера молодіжного чемпіонату світу з фехтування на візках. В трьох дисциплінах Максим Магула здобув 3 медалі, тобто майже 100% результат. Одну срібну, 2 бронзові. Я думаю, це для нього буде великим стимулом для того, щоб і в складі національної паралімпійської збірної показувати результати. В складі збірної України закарпатські спортсмени вперше брали участь в молодіжному чемпіонаті світу з фехтування на візках. Максим Магула змагався за першість у трьох дисциплінах. Однак, якщо фехтування на репірі та шпазі для хлопця звична справа, то сабля наразі захоплення і, як показав чемпіонат, вдале. На саблі і на рапірі він здобув бронзу, а на шпазі, це основний його вид, він здобув срібро. Це виростає мужній чоловік, гарний, сильний, і ми надіємося, що в подальшому він буде ще не раз нас радувати своїми результатами. Ну, а сам Максим приїхав щасливий. Каже, чемпіонат відбувався у Польщі протягом 4 днів. За срібло боровся з гравцем з Туреччини. Розповідає, що гра була насиченою. З рахунку 15-14 у нас там в годину коло різниця була. Ми так з ним боролись, так війшли один одному ніс-ніс. І тут і останній укол наніс я, виграв. Може, і очікував, але не так багато медалей. На всіх трьох видах. Хлопець показав і візок, на якому змагався. Перемогою, звичайно, задоволений. Зараз їде додому, кілька днів на відпочинок і знову в стрій, адже за 2 місяці його чекає вже черговий чемпіонат. Обратно в стрій, кожного дня тренування, і потім на збірі, і на чемпіонат Європи. Тож будемо вірити і тримати кулаки за Максима. Цей закарпатець, хоч і обмежений фізичними можливостями, наділений силою волі, позитивом та наснагою до перемоги. Я рада за нього, що він добивається своєї цілі в житті, щоб далі йшов вперед, і не зупинявся.